ми з Яриком вирушили з полян. Їдемо на великах. Ярик, здоров. Да, 4К. Ми виїхали з села Поляна і зараз рухаємося в сторону села Підполозя. Зупинилися на хвилину біля річки. Так, ми їдемо з Яриком на перевал Уклін. Проїхали село Уклін. А тут ще природа не проснулась зовсім. Тільки починають бруньки розпускатися. Висота 466 метрів. Температура 10 градусів приблизно. Їдемо по всій старенькій дорозі. Так що так. Ми знаходимося на перевалі Уклін. Тут Ярослав Віталійович. Знаходимося на території Свалявського лісового господарства. І тут у нас зупинка присвячена Олімпіаді, мабуть, у Москві, Ленінград, там, да, Київ, Мінськ. Ну, в общем, радянський барельєф тут такий якийсь, чи що то, як це називається, я не знаю, але якась лєпка на зупинці. Щось таке. Ну, тут уже да. Більш сучасні покоління тут тільки мусор розставляють. Так, а яка висота? 570 десь так. Так, значить, проїхали ми вже на даний момент 10 кілометрів. Висота 573 метра, температура 9,3. Машин не багато, але є. Дорога досить містами. Є великі ями, але їхати можна. Ну, на машині я маю на увазі. Ми знаходимося у селі Підполозі, біля річки, біля моста. Тут проїхали вже 32 кілометри. Ой, 32, 16 кілометрів. Сумарно, якщо вертатися, вийде 32. Так що ми вже скоро будемо закруглятися і розвертатися. Тут ще в горах сніг. Ми знаходимося в селищі чи селі Жденієво з Ярославом Віталійовичем.
Значить, з Поляни ми проїхали сюди 20 кілометрів. Ярик каже, що це гора Пікуй. Я не знаю. Може і Пікуй. Така тут річка. Класика жанра. Там центр села далі. Тут якась швейна фабрика, чи що? В общем, там набирають людей. Повний сигнал, 4G. 4G повний сигнал. Температура 9,1, висота 416. Виїхали з села Підполозя. Рухаюся в сторону села. Не знаю, вроді верхні грабіниці, чи як це називається. Знаки попадали. На карті не дивилися. Тут дорога хороша в Підполозі, і Жденіїві дорога погана. Не знаю, доки вона буде хороша. Подивимося. Ми їдемо в селі Верхня Гарбівниця. Тут тече на північних схилах, лежить всюди сніг. В горах. Видно. І ще нам 11 кілометрів десь. Піднімаюся на перевал Уклін. Тут такий серпантин. Досить серйозний набір висоти йде. 4% підйом. Температура 8,3. Холодно на цій частині. І от тут серпантинчик. І так, результати поїздки. Ми знаходимося біля, не знаю, що це, санаторій, Поляна чи що. Ярик от тут стоїть. І так, результати поїздки. Так. Значить. Зберегти. Так, вводимо, скільки калорій ми з'їли. З'їли ми 0 калорій. Води випили. Да, десь так випив води. Добре. Так, щось я не то нажав. Ага. От, значить, 4,2 аеробік, 2,1 анаеробік, 185, 41 година відновлення. Так, далі. Сумарний, так. На, у мене пальці трохи пересохли. Значить, максимальна 59,49. Дистанція 41,3. Середня 17,04.
Значить, набір висоти 562, середня швидкість набору 310 метрів за годину, 1858 калорій. От такі результати по тому, що я випив. Все. Ну що, зараз будемо грузитися і їхати додому.